чача-раз, чача-два, чача-три. Не вийшло? Думаю, кожному в цьому житті своє. Сьогодні тут буде виступати талановитий танцівник Амадор Лопес разом із гуртом Румберос. Будуть робити феноменальне шоу. Ну, а моя задача і місія вам про це дуже гарно розповісти. Тому нехай краще кожен займається своїм, так би мовити, покликанням. А я, в свою чергу, хочу сказати, що ці ого які люди по-іншому просто не вміють. Гості вже потрішку займають свої місця, всі сходяться, і я вже відчуваю палкий запальний дух карнавалу. Привіт, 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 привіт. Ну, ми вже з вами знайомі, ми з вами зустрічалися вже в одному з ресторанів. Хлопці, скажіть, будь ласка, що сьогодні, чого нам сьогодні чекати? По-перше, положительні емоції. Красивые, офигенные постановки, море позитива и, конечно, очень зажигательные песни. Звичайно, будут новые песни, звичайно, будут новые постановки. Все привыкли нас бачити в таком карнавальном, латиноамериканском стиле, ритме. Но сегодня мы здивуємо, будут лиричные песни, такие медлячки, которые будут... Можливо, навіть будемо плакати сьогодні? Ви знаете, ніби почнемо, але потім все одно на позитивній ноті закінчимо. Ну, не можемо ми плакати. Звичайно, буде карнаваль. Добре, а сьогодні от у вас буде народний танець, наскільки заявлено, французький, кан-кан. Ну, не то, что народный, это Moulin Rouge. Мы представляем, если мы представляем Европу именно каваре в стиле Moulin Rouge. Поэтому у нас будет канкам. Это все прекрасно понимают, что Франция без канкана нету. Везде, во всем мире, все это знают. Поэтому мы представляем, у нас канкана не хуже. Я могу даже вам сказать, что намного сложнее, потому что у нас юбки весят, только юбки весят 10 килограмм. Потому что у каждой девушки поэтому очень тяжело поднять ноги. Но мне это репетирует. Настолько, что поверьте мне, вы сегодня увидите, насколько красивая юбка. Потому что в Moulin Rouge есть очень легкая юбка. Я сказал, что Moulin Rouge сделает красиво. И что круче, и что лучше. А девчата у вас важкоатлетки? Да. Девчата завжди в предвкушении, когда Амадор рассказывает, ой, я придумал новую постановку, там будут такие костюмы. Ну, зараз буде якась корона велика, або буде якась юбка, як в канкані, дуже довга і важка. Звичайно, в Амадора фантазія бурлить, і він, звичайно, придумує різні такі колаборації стилів. Якщо це французький канкан, то має бути довга така велика з рюшками, з рушиками спідниця, корсет затягнутий там до не можу. Ну, тому що все-таки це шоу, дівчата це розуміють, але, звичайно, потім довго тренуються, тому що в будь-якому випадку це залежить від практики. Якщо ти натренований, не обов'язково бути важкоатлетами. Обов'язково себе тримати в формі, тому що костюм не безразмірний, костюм має якийсь свій розмір. Тому, звичайно, дівчатам приходиться тримати себе в формі, але це нормальне явище. Ви просто сьогодні побачите, наскільки у нас огромна любов до своєї творчості. Тому що, якщо зробити корону, вона має бути велика, красива, і вона має виглядати на 100%. Ви побачите. Якщо зробити рюкзак з пір'ям, він має бути найбільший. Завжди, коли ми робимо нові костюми, знаєте, і коли приглашають нас на всяких розмірах, слінеч корпоративі, вони от так смотрять, я думаю, як, це правда ваш костюм? Я говорю, та да. Тому що, обычно, всі стараються максимально, типу, а-ля карнавал, а-ля это. Ні, ми робимо краще, ніж навіть ми виступали в Таїланді, в якій іменно і були народні колективи, іменно тайські, вони смотрели на наші корони. А куди ви взяли цю корону? На англійську, звичайно. Це ми самі робили своїми руками. Как? Они вот, ну, реально настолько... До речи, короны покрыты сверху социальным золотом. Золото? Да, социальное золото, да? Как социальное. Социальное. Да, поэтому представьте себе. Я думаю, что они зараз здесь оберегаются. Конечно, это да. Честно говоря, наше состояние Румберос, именно творчество, находится всех в наших костюмах, в наших песнях. Вы знаете, я сегодня вот внизу, там, пока я вас чекала, трошки там распрацьовывала, да, какие там рухи, да, там танцы. Ну да, ча-ча. Покажіть мені хоч один рух, от можна так, як з промтом, руки в ножки в місці, так. Шаг, ліва, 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 все, раз, ліва, я, і права, і назад, права, я, назад, красота, малай, раз, два, три, п'ять, шесть, сім, раз, два, три, і бьет, раз, два, три, п'ять, шесть, сім, раз, два, три, карнавал!
Експрес-уроки. О, Боже мій, я насправді вам дуже вдячна. Ви молодці за вашу запальну енергетику. Кожному в цьому житті все-таки своє. Моя справа розповідати і про таких от прекрасних чоловіків показувати талановитих. А їхня вже справа сьогодні робити карнавал і шоу. Дякую вам, удачі вам і щоб все пройшло. Щоб все пройшло карнавал. Вам удачі, а мені вчити ліво-право, ліво-право. Але для знайомства з наступною нашою героїною мені це й не потрібно. Аліна Башкіна – яскрава учасниця платинового проекту «Голос країни» в команді Святослава Вакарчука, де запам'яталася тисячам телеглядачів оригінальним виконанням пісень. І нам запам'яталася. Поки всі готуються до початку виступу, я не зупиняюсь в пошуку ого яких людей. І помітила тут прекрасну дівчину, котра стоїть така абсолютно така скромна. Аліна Башкіна, солістка Збройних сил України, оркестру вокального. Вона зверне на нас увагу сьогодні чи ні? Давайте зробимо отак. Добрий вечір, Аліночка. Скажіть, будь ласка, трошки про те, що робите, що плануєте і взагалі чим займаєтесь на сьогоднішній день? Ну, сьогодні в мене плани провести дуже гарно час, такий концерт буде запальний, підзарядитися енергетикою і надихнутися, напевно, на нові якісь творчі досягнення. Я дійсно їду в тур. Перше буде це місто Львів, потім буде Мінськ, Гомель, Кишиньов та інші міста. Це буде тур разом з оркестром Lords of the Sound. Ми будемо виконувати вперше в Україні саундтреки до кінофільмів, які отримали Оскар. От, а з сольною кар'єрою в мене щастя велике, що у нас відкрилася українська радіостанція перша. І моя пісня «Тримай мене» вже звучить на декількох. От, і мені дуже приємно, що нашу українську музику, українських виконавців підтримують зараз. А можна, будь ласка, попросити? От, лунають багато вже, де ця пісня, так? «Тримай мене». Буквально один куплет. Нам, артистам, ніхто не заважає насправді, правда ж? Дійсно. Тримай мене, я буду з тобою, ти тільки поклич. Тримай мене, тримай. Круто. Круто. Ансамблю Збройних сил України вийшли дуже відомі співачки, такі як Тіна Кароль. Злата Огнєвіч. Злата Огнєвіч, так. От, я думаю, що от ваші амбіції, якби ви розумієте, що так, маючи такий талант, маючи такий діапазон голосу, так, і от які ваші амбіції надалі, на майбутнє? Я думаю, що у кожного виконавця є якісь певні плани. Ну, хочеться зробити для нашої країни і взагалі для музики не менше, ніж зробили ці талановиті дівчата. І скоро буде концерт мозгового, де ми разом з ансамблем виконаємо прекрасну пісню «Коло вогню». Так що я вас запрошую. Тримайте мене, це буде ще «Коло вогню», розумієте? У вас це є таланту, вам наснаги і натхнення. Дякую вам. Гарного вечора. Гарного вечора. Ну, а в нас, здається, все починається. Пішли? Подивимось. Обережно, наскільки в нас то вийде. Мені цей звук відліку ніби відраховував секунди до запуску БК у зал. І можна сказати, він таки просто увірвався кожним рухом танцівників балету.
ось і він, танець, котрий так довго вважали непристойним. Французький кан-кан. А разом із ним драйв, енергетика, позитив. І не забувайте, про що казав Амадор. Спідниці вагою 10 кілограм кожна. Шматочок Бразилії, карнавал, все як обіцяли. Пройшов, а я ж завжди я шукаю, ого, яких людей і кого я бачу. Народ, дизель-шоу, ви пізнаєте, зараз ви все зрозумієте. Вони так емоційно щось обговорюють. Покажи, будь ласка, наших сьогоднішніх. Ну, вони вже, думаю, зрозуміли. Так, ну досить вже щось так емоційно обговорювати. Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні ми з вами знаходимося на шоу танцювальному. Як ви взагалі відноситесь до танців? Прекрасно. Обожаю. Когда-то даже занимался бальными танцами, по мне не скажешь, да, я понимаю. Это было давно. Вот иди. А я в следующей жизни, ну, я верю в то, что будет следующая жизнь. Я бы хотела заниматься танцами. Это правда, правда. Просто в этой жизни я уже не успеваю. Слишком... А навіщо чекати наступного життя? Давайте, значит, почнемо прямо зараз. А, вот так вот. Шоу мы сейчас готовим новогоднее. Я хотела сказать, жить вместе скоро будем. Жить? К этому все идет. Мы уже практически живем вместе. На работе пока, правда, но... График такой сейчас, что мы постоянно вместе. Мы готовим, кроме наших концертов, мы еще готовим сериал. Да. Естественно, веселый. Так что ждите. Больше ничего не расскажу, а то вы всем расскажете. Там... Мы так, мы трошки по секрету. Ну, звичайно, розкажу і покажу. Ну, де ж ви бачили журналіста, котрий нічого не розповідає? Це ж як шоу-балет, в якому не танцюють. Але це точно не про нас. У нас танцюють всі. Давайте сальсу. Давай сальсу. Умієш сальсу? Чи я не вмію сальсу танцювати? І так. І ось так. Я хотіла на джаз-фанк, поэтому сальса мне дается сложно. Мне тоже дается сложно. В общем, в любом случае, спасибо ребятам за то, что они, помимо того, что они поют, танцуют, открывают еще школы свои для того, чтобы таких, как мы, учить правильно и красиво танцевать. Думаю, головне – вкласти душу в те, що робиш. Чи то Амадор Лопес на початку це казав, а я вже так думаю. Але відтепер я впевнена на 100%, що талановиті люди талановиті у всьому. Ви дійсно зробили наш вечір. Це невероятний чоловік. Він готовий дати все. Все вам, все всім рині, всьому міру. Наш режисер-постановщик, хореограф, душа Амадор Лопес! І звісти з вами сьогодні група І це взаємно. Ви чудова команда. Але скажу по правді, не виконали ви того, що обіцяли. Ви перевиконали і показали більше. І це заслуговує найгучніших оплесків і поваги. Дивіться далі. Ого, які люди та їх заповітні мрії. Марічка Бурмака показала, як виглядає її щастя. Але у всього є і інший бік медалі. Просто дивіться. На днях до України прибув легендарний романтик, композитор,
гітарист. Під звуки його музики закохувалась і продовжують закохуватися безліч пар. Френсіс Гоя разом із Марічкою Бурмакою, гордістю нашої України, підготували неабиякі сюрпризи для українців. А почну з того, що спочатку була мрія. Колись Марічка Бурмака малювала в своїй уяві, як вона разом із своїм кумиром виступить на одній сцені. Його портрет завжди прикрашав стіну у її кімнаті. І доля щедра для тих, хто того дійсно заслуговує. Сьогодні Френсіс Гоя в Україні з концертним туром по найбільших містах. А Марічка Бурмака – відома і єдина дівчина з гітарою. Другої такої в нас нема. Насамперед, цей момент, що я зараз тут сижу і розповідатиму про концерт Френсіса Гої, це, напевно, втілення моєї дитячої мрії, взагалі втілення будь-якої дитини, яка вчилася або вчиться в музичній школі по класу гітари. Це справді, ви бачите, здійснення мрії. Абсолютно фантастичний музикант. Його портрет був у мене на стіні в моїй кімнаті, коли я вчилася грати на гітарі і співати. І дві найулюбленіших пісні, це буде не одна, це буде дві пісні. «Цвіте терен» і «Ніч, яка місячна». Я не вірю, тому що завтра я не просто буду брати, не просто прийду і буду бачити, як грає Френсіс Гоя, бо попередні його виступи я сама була на гастролях в інших країнах, а я й вийду на сцену разом із ним. Тобто щастя виглядає отак. Але не забувайте, що ого, які люди, вони насамперед люди, котрі переживають і щастя, і біль, і втрати, як і всі ми. І неймовірно приємно було дізнатися, що на сцені вони діляться з нами найдорожчим особистим. І я дякую за те, що ці люди знайшли для нас час. Інакше як би ми дізнались про те, що найвідоміша композиція Френсіса Гоя «Ностальджі» була насамперед подарунком від його батька. Самая важная мелодия для меня в моей жизни – это мелодия, которую я услышал в детстве. Мне было 6-7 лет примерно. Эту мелодию часто наигрывал мой папа, и что-то в этом часто повторялось. Но когда я вырос, и мне было примерно 30 лет, я вспомнил эту мелодию. И мне стало интересно мне что-то поменять и заново ее сыграть. И я ее захотел записать не для того, чтобы кому-то показать, а чисто для него, чтобы сделать ему сюрприз. И когда я его позвал, и он услышал эту мелодию, он очень много плакал. И мне стало очень приятно. Но позже какой-то из композиторов услышал эту мелодию, и ему стало интересно записать ее. И с этой мелодии началась, в принципе, вся моя карьера. Что это за композиция? Ностальгия. Ностальгия. Наші найдорожчі люди – батьки. Вони вірять в нас все життя, незважаючи ні на що. І дуже боляче, коли ми не встигаємо зробити подарунок. На наш погляд, головний подарунок для них. А саме, щоб вони побачили, що недаремно вкладають в нас стільки сил і терпіння. Особисто я зрозуміла, що глибокі переживання більшості з нас мають схожі причини. Тепер наступне питання, можливо, трохи на уяву. Я попрошу вас дуже швидко не відповідати, а трошки, можливо, подумати. Якщо це буде потрібно, не поспішати. Уявіть собі таку ситуацію, що вам надана можливість провести час з людиною, з ким завгодно. Навіть з тою людиною, можливо, котрої немає вже в живих. Один день. Ну, к сожалению, этого человека больше нет в живых, это моя мама. Я думаю, что я бы выбрала ее, и я бы провел с ней не только один день, а больше, если бы это было возможно. Ну, я теж скажу, що моїх батьків теж немає в живих, і не так давно не стало мого батька 2 серпня цього року. І дуже багато подій в моєму житті. От не так давно ставалися ті, про які він знав. Він знав те, що буде щось відбуватися. Мені дуже шкода, що він не знав про те, що я буду в цьому концерті, бо насправді «Цвіте терен», я про це казала не раз, це його улюблена пісня. Ми говорили з ним про те, що він так уходив, що він знав, що це станеться. Ми знову обговорювали якісь моменти. Я казала: «Тато, які пісні твої улюблені українські, які він мене навчив?» От «Цвіте терен» – це одна з перших, насправді. Тому от такий цей концерт настільки важливий для мене. Марічко, Френсісе, хочу ще раз подякувати за дуже щиру відповідь на моє питання. Але на цьому подарунки не закінчились. Перше, що хотіла б сказати, я скільки от себе пам'ятаю, постійно бачачи вас по телебаченню, бачачи ваші виступи, в мене сьогодні
як у вас такий момент з Френсісом, так? У мене один з таких моментів в житті, тому що я часто буваю просто не вірю в те, що зі мною зараз ці поряд люди сидять. Це дуже приємно, дякую вам. Дякую. У вас зараз от нова є пісня вийшла, новий сингл, новий подарунок. От можете щось розповісти про неї? Вона дуже душевно глибока і вона дуже з таким, ну, задум дуже глибокий. От розкажіть, будь ласка, про неї. Я дякую вам за те, що ви цю пісню помітили. Знаєте, коли я пишу пісні, в мене немає завдання написати там пісню з складними словами, з простими, там, глибоку, більш таку легшу. Я думала, що ця пісня якраз легка. Насправді, я писала її не в дуже простий момент свого життя, але часто так буває. Ти думаєш собі, як я собі уявляю щастя і радість? Це коли поряд близька людина. І це насправді найкращий подарунок. Це може бути кохана людина, це може бути дитина твоя, це може бути хтось із твоїх батьків, це може бути просто твій друг. Бо найкращий подарунок – це що є на світі ти. Через гори, через море, хай до тебе долетить повітряний поцілунок, у повітрі поцілунок. Тобто це пісня про те, що треба цінувати тих, хто є поряд. І це насправді найголовніше. Хоча просто подарунки теж ніхто не скасовував, ми теж любимо подарунки. Але оце відчуття того, що в тебе хтось є, то це серце наповнює радістю. Мені дуже приємно, що ви сказали, що це глибокий сенс. Може, насправді так і є. Тому що в цій пісні є глибокий сенс. І от те питання, яке ви мені поставили на конференції, ми розуміємо це, коли ми когось втрачаємо. Ми тоді розуміємо, що коли немає людини, то ти вже нічим її не повернеш. І нічого більше не потрібно. Ну, треба цінити тих, хто поряд. Але у вас є ще й особлива місія. Ви викладаєте це все в піснях. І насправді, я думаю, не одна людина для себе бере цю енергетику, ці знання, і я думаю, що не одна людина щось в своєму житті змінила завдяки вам. Я вам дуже вдячна, я вам бажаю натхнення нескінченного. Дякую. Знаєте, не тільки позитивні події в житті є натхненням. Натхненням є все. Життя воно різне. Для того, щоб зрозуміти моменти піднесення щастя, треба втратити. Тому в житті воно буває все, і це все є натхнення. Головне, достойно життя жити. От і все. Дякую. Дякую. Думаю, кожному з нас є над чим задуматись. Не просто так щось з нами відбувається. Не просто так ми зустрічаємо людей і ого, яких людей. І не просто дякую, а щиро дякую за те, що були з нами. До зустрічі наступної неділі.